Ну ти мій кренч! Йо! Ту! Ей, але у нас хіба я вас не питала. Курва! Ей, вона ж ніруша, не спламана! Не питала, міш! Так. Ми займіште! Ми ж не жиє! Займіште! М'яна! Ми ж не жиє! Займіште! Мені! Ми ж не жиє! Але вона ж то жиє, Куба, ж істи! Миша. Była tam, był Мишу. Ona jeszcze żyje. Ona jeszcze żyje. To jest morderca. Bierz ją! Kurwa, bierz ją! Ona się chyba zgubiła. Kurwa, do tego ją bierz. Gdzie ona jest? Koniec.